з точки зору росіян, то, мабуть, більше було правильно сказати, знаєте, історичним порівнянням, це пірова перемога. Коли перемога дається такою ціною, що ця ціна не варта тієї перемоги. Тому вдячний нашим українцям, які прийняли участь в цьому бою, які героїчно захищали українську землю, які показали, що навіть при технічній кількісній перевазі ворога його можна і треба нищити. Це якраз приклад того, що українці, незалежно від того, там, з якою державою ми наразі воюємо, там вона більша, вона більш економічно потужніша, в неї більше мобілізаційний потенціал, але між тим, як і було в 22-му і в 23-х роках, ми показуємо такі приклади такого потужного героїзму. Хотілося б, щоб і влада не обійшла стороною цей живий приклад, і імена цих героїв, які приймали участь в цьому бою, знав кожен українець, і безпосередньо влада ще б не забула їх нагородити. Бо достатньо часто у нас не всіх, хто проявляє реальні приклади героїзму і професіоналізму, нагороджують. Значить, по-перше, що стосується заяв громадянина Зеленського, то кого пам'ять не коротка, то згадав би, що ще напередодні великої навали той же самий Володимир Зеленський розповідав, що все добре, що не треба нервувати, що ніхто не бачить угруповань. Ще, знаєте, в певний момент з сарказмом відповідали нашим західним партнерам, які просто калатали б дзвони, що займіться підготовкою до війни, що наша розвідка найкраща і ми все знаємо, а ви десь там за океаном. Тому сприймати речі людині, яка говорить тексти, які її пишуть, то було б достатньо, так, знаєте, не дуже правильно. Тому сприймайте людей не по словам, а сприймайте їх по діям. Наступне, що стосується ситуації по погіршенню, ну, з рота Верховного Головнокомандувача такі речі взагалі не мусять лунати. І замість того, щоб об'єднувати суспільство, такими заявами це суспільство втрачає, знаєте, єдність і починає нервувати. З'являються ті люди, які починають менжувати і переживати, а що ж далі робити, все пропало, паровоз відходить, хай хапає чемодани і бігом стрибає на потяг. Тому, незалежно від того, навіть приклад зими 22-го року показав, що український народ, незалежно від дії слова влади, абсолютно спроможний самостійно приймати рішення і захистити власну Україну. Ніхто ж не буде казати нічого проти, крім влади, що саме український народ у тісній співпраці з Збройними силами України відстояв нашу незалежність взимку 22-го року. Бо і наші західні партнери, і плани російських загарбників передбачали, що через три дня Київ буде, впаде і буде підписано капітуляцію. Українці скрутили дулі, сказали, ми самі собі знаємо, що робити, взяли зброю в руку і почали що? Вбивати ворогів, де тільки могли. Тому не треба на це реагувати, ми знаємо, що у нас є проблеми, ми знаємо, що їх треба вирішувати. І наше завдання підштовхувати саме президента як Верховного командувача до здійснення правильних мрій українських громадян. І перше, що мусить задати громадяни України, питання, скажіть, пане президенте, хто ж відповідає за будівництво цих фортифікаційних споруд в країні? Назвіть команду ваших цих 5-7 потужних менеджерів, як він казав, так, і хто з них за це відповідає? Бо у нас дуже багато і дуже часто оця безвідповідальність, коли нема відповідальні, коли не розумієш, хто процесами керує, породжує безкарність. А безкарність в результаті породжує хаос. Я б не хотів, щоб в нашій країні був би хаос. Тому ми мусимо задавати незручні питання для влади, аби зрозуміти, хто за що і відповідає, і потім підштовхувати цих керувальників в потрібному для національної безпеки напрямку.